Глобалізаційні процеси світової економіки поступово розмивають кордони між державами світу та відкривають можливості вільного руху капіталу. Разом із тим з'являються нові незаконні схеми для відмивання доходів, отриманих злочинним шляхом. Банки всього світу намагаються протистояти цьому та впроваджують прогресивні процедури, які містять у собі правила перевірки кожного, хто звертається за отриманням банківських послуг. Банки зацікавлені це робити для підтримки надійності фінансової установи та протидії шахрайству, розкраданню, відмиванню грошей, фінансуванню незаконних операцій та ухиленню від сплати податків. Абревіатура KYC – це з англійською «Know your customer» або ж «Знай свого клієнта», а AML – з англійською «Anti-money laundering», тобто «Протидія відмиванню грошей». Отже, кожен клієнт, який відкриває рахунок для обслуговування у банку, обов'язково проходить опитування для заповнення анкети KYC. Не дивуйтесь та не хвилюйтесь з цього приводу, бо це стандартна процедура, мета якої – прозорість банківської діяльності та стійкість фінансової системи. FATCA – це також абревіатура. Від англійської Foreign Account Tax Compliance Act – це законодавчий акт США про оподаткування іноземних рахунків, головна мета якого – перешкоджати ухиленню від сплати податків американських громадян, які працюють і проживають на території інших держав. Цей закон зобов'язує банки та інші фінансові інститути іноземних країн звітувати до Служби внутрішніх доходів США про фінансові рахунки, відкриті у цій іноземній країні платниками податків США або юридичними особами іноземних країн, значна частка статутного капіталу яких знаходиться у володінні платників податків США. 29 жовтня 2019 року Україна ратифікувала угоду між урядом України та урядом Сполучених Штатів Америки для поліпшення виконання податкових правил і застосування положень закону США про податкові вимоги до іноземних рахунків. І починаючи з 2020 року, фінансові установи України мають надавати Державній податковій службі України звіт щодо наявних підзвітних рахунків американських платників податків. Наразі дата надання Україною першого звіту перенесена на 2021 рік у зв'язку з пандемією. Тобто Сполучені Штати впровадили на території України повний контроль за діяльністю та доходами від своїх громадян. Для того, щоб ідентифікувати клієнтів, які є платниками податків США, або іноземними структурами, в яких платники податків США мають значну частку власності, банк надає своїм клієнтам так звану анкету FATCA. Ознаки належності фізичних осіб до США визначені у підписаній між країнами угоді, а саме: встановлення особи власника рахунку як громадянина або резидента США, безумовне підтвердження місця народження в США, діюча поштова адреса або адреса проживання в США, в тому числі поштова скринька в США, діючий номер телефону в США, постійно діюча інструкція щодо переказу грошових коштів на рахунок, що обслуговується в Сполучених Штатах, діюча довіреність або право підпису, надане особі з американською адресою, та інші. Для суб'єктів господарювання ознаками, які вказують на те, що власник рахунку є американською особою, є місце реєстрації або організації в США, або адреса в США. Обсяг іншої інформації, яку може запитати банк, буде залежати від типу компанії, для якої відкривається рахунок. Статтею 5 угоди визначено, що Україна повинна вжити заходів для того, щоб запобігти ухиленню фінансовою установою від виконання зобов'язань щодо звітності, передбаченої угодою. При повідомленні та обґрунтуванні компетентним органам США виявлених помилок, що могли призвести до отримання недостовірної або неповної інформаційної звітності або іншого порушення угоди, компетентний орган України застосовує своє національне законодавство, у тому числі застосування відповідних штрафних санкцій, для отримання достовірної та або повної інформації від фінансових установ або усунення інших порушень цієї угоди. Отже, процедури KYC та FATCA убезпечують фінансову систему України та гарантують прозорість банківських операцій. Вони впроваджені задля протидії шахрайству, розкраданню, відмиванню грошей, фінансуванню незаконних операцій та ухиленню від сплати податків.
У разі, якщо ви не знаєте, до якого статусу FATCA ви належите, банки зазвичай надають роз'яснення щодо ознак, критеріїв кожного з існуючих статусів. Але вибір завжди має бути за клієнтом, і працівник банку не може замість клієнта обирати відповідний статус, але завжди допоможе із підготовкою документів.